В рамках інформаційної кампанії «Гвардії наступу» тривають зустрічі з колективами в нашій громаді. Сьогодні нас відвідали представники Калужської військової районної державної адміністрації з інформаційним візитом для жителів громади стосовно агітації у різні підрозділи «Гвардії наступу». В Калужській районній державній адміністрації створена агітаційна група за участю представників районної військової адміністрації, за участю представників Національної гвардії, прикордонної служби України, а також Національної поліції. Сьогодні ми відвідали в долині два комунальні підприємства, побачили, що в людей є велика зацікавленість, багато виникало питань. Люди переживають, як і за долю України, прагнуть усі якнайшвидшої перемоги. Я переконаний, що такі зустрічі, які відбуваються, нам доведеться виявити таких високомотивованих людей, які долучаться до штурмових бригад. Нашою громадою робиться все можливе для розширення інформування нашого населення стосовно подій, які відбуваються в нашій країні, і стосовно набирання в гвардію наступу. Відкрито в ЦНАПі два робочих місця, де постійно чергують працівники Національної гвардії, працівники Національної поліції, які дають роз'яснення, пояснення, допомогу в заповненні документів і приймають документи для людей, які бажають вступити у гвардію наступу. На сайті міської ради створена платформа для збору запитань, які стосуються гвардії наступу. Ми їх акумулюємо, передаємо для інформування і отримання відповіді у відповідні структури, до яких були звернення. Потрібні не тільки хлопці, а потрібні й дівчата, тому що професій є військових дуже багато і заповнювати їх потрібно у всіх ракурсах. Хочу ще раз так само наголосити на тому, що ЦНАП і представники в ЦНАПі ведуть виключно роз'яснювальну роботу, тому що запущена дезінформація про те, що там одразу вручають повістки чи заставляють підписувати контракти. З певністю говорю, що ні, ми просто допомагаємо людям розібратися в даній ситуації і провести повну агітаційну роботу.